Рішенням Ради національної безпеки і оборони України прийнято застосування персональних санкцій до окремих суб'єктів Російської Федерації. Уряд наполягає на невідкладному застосуванні всіх санкцій, які визначені рішенням Ради національної безпеки і оборони. Уже зроблені перші кроки, в першу чергу це стосується «Укрзалізниці». Зараз ми приймаємо рішення про те, щоб заборонити польоти російських авіакомпаній, в першу чергу компанії «Аерофлот», до України. Також заборонити транзитні польоти російських авіакомпаній через територію України, в тому випадку, якщо такі транзитні перельоти містять в собі товари військового призначення, подвійного призначення або російську військову живу силу. Тобто Аерофлот, зупинити польоти Аерофлоту в Україну, повідомте, будь ласка, про це російську сторону. Трансаеро, зупинити польоти в Україну. Нема що робити російським літакам з російськими триколорами в українських аеропортах. По транзитним перевезенням, як і по повітрю, так і по залізниці, заборонити будь-який транзит, який має або військову складову, або товари подвійного призначення, або російську живу силу. Поставити на окремий моніторинг виконання рішення РНБО про запровадження санкцій. Окреме питання використання програмного забезпечення. Відповідно до рішення РНБО, пряма заборона на використання російського програмного забезпечення компанії «Касперський». Тому Державна служба спецзв'язку і телекомунікацій невідкладно відключити як оновлення програми «Касперський», так і придбання цієї програми і її використання в органах державної влади. Окремо хотів би наполягти на тому, щоб санкційний комітет в постійному режимі моніторив виконання санкцій, які запроваджені. В тому числі і при необхідності треба змінити і додати до указу президента України додаткові фамілії і додаткові компанії. І до всіх органів виконавчої влади є чітка вимога по тим компаніям, по яким застосовані санкції, заборонити участь таким компаніям в державних закупівлях, щоб вони не мали доступу до бюджетного ресурсу країни. Відповідальність за запровадження санкцій персонально лежить на керівниках центральних органів виконавчої влади і директорах державних підприємств. І керівниками кожного органу виконавчої влади повинно бути забезпечене 100% виконання рішення Ради нацбезпеки і оборони.